Де там? Там это далеко. Вони до 13. Я тут навіть не сядаю. О, хороша. Якщо цілий час затіти, я посіляю. Ну, ладно, якщо там багато рибівка. Пока туди доїдеш, пока доїдеш туди. Ну, ладно, якщо він буде більше 100 рибів. Ну, то, якщо б не знали, хоча б місце так можна було. Я приїжджаю, я так буду. Я так буду. Я так буду. Я так буду.